Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн Волд Ньюс, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. З перемогою команду, скажімо так, вона була не дуже легка. Ми готувалися до цієї гри, але сьогодні мені здається, що нам було потрібно більш, ніж хазяївам. Тому ми сьогодні перемогли. Рахунок 1-0, мені здається, по грі сьогодні. От, наше завдання, яке було, воно остається. Треба залишитись в першій лізі. Сьогодні ми зробили ще один крок, але ж це гра і за цю гру, і за домашню, і за іншу нараховують 3 бали. Тому сьогодні я дуже радий, що ми сьогодні їдемо переможцем. Наскільки цей поєдинок відрізнявся від попереднього домашнього? Мені здається так, що ми все ж донесли до хлопців, що якщо є досвід, якщо є майстерність, то вони працюють в інших командах і з іншими задачами. Якщо ми працюємо за виживанням, нам потрібно доставати характер, нам потрібно усім, ще раз кажу, усім, не тільки гравцям, але і руководству, керівництву клубу, робити все для того, щоб ми прогресували. Прогресування йде через тренування, через такі ігри. Тобто, ще раз кажу, мені сьогодні гра зачот, але ж ми не розслабляємося, ми готуємося вже до не менш важкої гри, тим більше, що ми граємо вдома і вже від нас будуть чекати іншої гри. Та зараз складно коментувати, треба опять же продивитися. Звісно, провалили перший тайм. Розуміли, що будуть насичати центр поля, розуміли, що нам треба більш насичено працювати в центрі. Не хватило нам мобільності в центрі, програли центр, не достучалися десь гравців, програли єдиноборство, програли підбор повністю перший тайм. І, звісно, то все призвело там один момент, другий момент був. Тобто воно все до цього йшло і підказували, що треба уважніше бути закривати ті зони, з яких йшли ці атаки. Не достучалися. Другий тайм помінявся ход гри. Але, опять же, треба завершити, треба більш агресивніше грати при домашніх трибунах, при домашньому полі. Чи будуть якісь запитання? А що плануєте робити вже після гри, вже завтрашнього дня? Дійка, стратегія? А ви знаєте, розумієте, після таких ігор, напевно, десь вже насиченість пішла і фізична, і психологічна. Напевно, треба зараз відпочити всім, перезагрузитися і зробити правильні висновки. Всі програють, немає, всі помиляються, всі програють. Це є моменти, які я з самого початку казав, що дуже добре, що ми всі ігри виграємо, дуже добре, що ми не програвали, але ми не знаємо психологію наших футболістів, ми не знаємо, хто як буде реагувати в ті чи інші моменти. Тому такі ігри, вони є якби дуже інформаційне для того, щоб розуміти. Тут саме головне зараз це зробити правильні висновки для того, щоб не робити більше таких помилок. Я ж кажу, можливо, є моменти, в першу чергу це вибір складу. Тут, напевно, моя вина, не напевно, то моя вина, що я вибрав такий склад, що я вибрав таку стратегію на гру, не вгадали. Хоча по першому таймі було один момент, другий момент могли також забити десь м'яч, але десь більше, ще раз наголошую, психологічно деякі футболісти, напевно, чересчур в себе повірили, деяких ми не достучалися. Весь тиждень робили акцент на одне, в грі зовсім було по-іншому, але це, опять же, це футбол, це, напевно, десь ті ж моменти психології, тої відповідальності, на яку треба звернути увагу і десь передивитися відношення, напевно, і до тренування, і до деяких моментів, які стосуються іменно цикла, на яких ми маємо зараз зробити увагу. Ще раз говорю, програють всі. Нема таких, хто не програють, але як програють, так як ви ж, не хочу зараз переходити на якісь лічності, є моменти, ще раз говорю, що на які нам треба акцентувати увагу, кажу, другий тайм зібралися, зовсім по-іншому розвернулася гра, два противоположних тайма, але ми не можемо виходити і постійно накачувати їх для того, щоб вони міняли ход гри під час перерви. Вони професіонали, вони мають відповідати, ми маємо відповідати тому рівню, на якому зараз ми знаходимося, і треба швидше реагувати. Тобто до когось ми не достучалися, хтось не хотів нас чути. Тому, кажу, саме головне зараз – це зробити правильні висновки і, опять же, хочеться в першу чергу підтримки щирих болівальників, ті, які іменно вірять в команду, які іменно підтримують, от як наші фанати, да, вони прийшли, ну, я рахую, вони молодці, да, звісно, вони потребують перемоги, вони потребують результату, але вони прийшли, подякували футболістам, вони сказали, що вони вірять в команду, вони будуть з командою, вони будуть давати ту підтримку, і я впевнений, що ці моменти більше дадуть впевненості цим футболістам, щоб вони розуміли, що навіть при програшній грі треба правильно зробити висновки і рухатися далі, і добуватися результата, тому що, ще раз наголошую, ми не живемо одним днем, наша основна задача – це сформувати ту команду, зрозуміти тих футболістів, зрозуміти їх психологію. І от зараз, як ніколи, нам потрібна підтримка шанувальників, болівальників, не тих доброжелателів, які для цієї команди ніколи нічого не робили, а тільки постійно там шукали в комусь, там, то був президент плохий, то тренер поганий, то футболісти там не ті. Завжди такі моменти будуть, але це треба всім разом перебороти, всім разом треба зробити правильні висновки і рухатися далі. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.